Лікуватимуть та ділитимуться досвідом. У Дніпрі американські лікарі безкоштовно оперуватимуть маленьких пацієнтів із важкими травмами. Виїзна міжнародна клініка. Лікарі об'єднуються для допомоги дітям. Вперше приїде до нашого міста у вересні. Протягом тижня іноземні фахівці не лише прооперують 35 дітлахів з усіх куточків України, а й проведуть майстер-класи для українських колег. Як потрапити на безкоштовні операції та де вони проходитимуть – далі в сюжеті. Пластичні хірурги, анестезіологи, спеціалісти з інтенсивної терапії. Виїзна міжнародна клініка з кращих американських спеціалістів прибуде до Дніпра 12 вересня. Разом з дніпровськими колегами медики США оперуватимуть дітей з надскладними травмами. В обласній дитячій лікарні кажуть, для їхніх маленьких пацієнтів це шанс на повноцінне життя. Бо щороку в них лікарюють після тяжких опіків зо 300 малюків. В плане этого проекта планируется проведение оперативных лечений детям с контрактурами, ожоговыми рубцами после перенесенной ожоговой болезни, а также будут подбираться дети, у которых имеются деформации крупных суставов после ортопедических операций. Я хотел бы уточнить еще, что все дети будут прооперированы абсолютно бесплатно. Медична місія пробуде у Дніпрі тиждень. За цей час планують прооперувати 35 дітей з усієї країни – від кількох місяців до 18 років. В обласній дитячій лікарні для колег з Америки виділили окремий поверх. Там підготували блок інтенсивної терапії – операційні, перев'язувальні, палати реабілітації, а ще необхідне обладнання. Наша команда стоїть із врачей із різних штатів. Раніше ми всі працювали в одному місті – потом они разошлись по другим штатам, но все хотят приехать в Украину и помочь. Мы будем записывать после осмотра на скайпе. Американські фахівці не лише оперуватимуть маленьких пацієнтів. Вони також проведуть майстер-клас для українських спеціалістів та поділяться новими методиками лікування. В Україні таких дітей, на жаль, багато і їх зараз активно збирають, як вже вам було сказано моїми колегами. І найтяжчі, найскладніші випадки будуть прооперовані і саме для цього приїздять американські колеги. Зареєструватися на лікування можна впродовж місяця. Щоб отримати додаткову інформацію та подати заявку, слід звернутися до обласного департаменту охорони здоров'я чи дитячої лікарні на Космічній. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».